У Дніпропетровському зоопарку померла самиця муфлона. Через це розгорівся скандал. Волонтери, які доглядали тварин, розповідають, у смерті гірської вівці їх звинуватили завідувачка зоозони і керівництво парку Шевченка. Хлопці стверджують, роботу виконували добре. Чому ж померла тварина? Тему дня підготувала Ольга Сидоренко. У зоозоні журналістів зустрілись з відчиненими дверима. У сенсі, що на касі просто взагалі нікого не було. Є касір? А де він? В отпуску. Да ладно. Намагаємося знайти завідувачку. Телефонуємо Надії Степанівні. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. А ты кому звонили? Мы звонили директору зоопарка, который находится не на рабочем месте, на кассе никого нет, в зоопарке вообще никого нет. Беремося самостійно разом із зоозахисниками інспектувати територію. Спочатку помічаємо баранів, що вільно гуляють поза вольєром, а за ними і пані Мілю. Сьогодні утром ми давали булка, буряк і все, і вода. І зараз буде мужчина. Работаємо потихоньку, баба работає, баба вже 70 років, 71 років. Про пані Мілю волонтери кажуть – чудова жінка. Щоправда, працює тут неофіційно. А ще ми натрапили ось на таку знахідку. Ці булочки зберігаються у вольєрі для мав, прямо на вулиці. Мабуть, замість холодильника. Нарешті підходимо до вже сумновідомого вольєра з муфлонами. Олег саме той волонтер, що доглядав цих тварин. Самка померла вночі, її знайшли на ранок. Вони вечором оба підбіжали, і самець, і самка, к нему и съели как овощи, так и сено. То есть начали есть. После этого, ну, как бы мы уходим, и уже что происходит дальше, мы гарантировать не можем. Як розповідають волонтери, Олега та його напарника Славка викликали на килим до начальства парка Шевченка. Їх звинуватили у смерті тварин та порадили звільнитися, кажуть зоозахисники. Чалник, вони говорили, що це ви її отравили, потім вони говорили, ні, це не ви її отравили. В общем, говорили все, що хотіли, що вони плохо тут працювали, что они плохо убирали за животными, что... и как бы в финале сказали, что ну, если хотите, можете пойти работать дворниками, но работать в зоопарке вы не будете. Они халатно относились к выполнению своих обязанностей. Клетки не чищены были, кормушки не убирались. Поэтому им было предложено перейти на другую работу по благоустройству, пока не выяснится причины гибели муфлона. Передварительне заключення є гостре харчове отруєння. Між тим, за півтори години нашого самостійного блукання зоозоною з'явилася її завідувачка. На присутність журналістів та волонтерів відреагувала емоційно. Ви так всі прийшли для того, щоб оту Надежду Степановну сказати, уходь, пожалуйста, ви тут не нужны, ви вже отработали свою постановлення. Дівчина ж, яку ж згадала завідувачка, каже, хоче просто розібратися, куди поділися майже 100 тисяч гривень, які волонтери заощадили для зоозони. Близько півроку тому вони запустили благодійну програму. Тоді домовилися. Благочинці збирають гроші на їжу, а кошти зоозони йдуть на ремонт. Це приклад акта о прийомі передачі продуктів, які ми привозили. Таких у нас ціла пачка, тобто, якщо все просумірувати, порядка 100 тисяч десь вийде, кожна закупка там 5-7 тисяч. Завідувачка ж в свою чергу від розмови про фінанси відмовилася. Пожалуйста, дирекції парка. Я на больничному. Це і є відповідь керівництва парка, точніше, виконувача обов'язків директора Юрія Усенка. На цьому розмова про гроші далі не пішла. Куди вони насправді поділись, нам так і не сказали. Ольга Сидоренко, Андрій Гречников, деталі.